Вітаємо вас на телеканалі «Поділля Центр» підсумковий інформаційний випуск. З новинами понеділка, 13 липня, Ольга Безуля та Ольга Рибак. Дивіться далі. Правий сектор протестує. До безстрокової акції долучились і представники Хмельницького осередку. Перевірка на дорогах. Контролери транспортної інспекції облавтодору та ДАІ знову ловлять порушників на автошляхах. Оперне мистецтво та класична музика «Просто неба». У Кам'янці-Подільському завершився перший відкритий міжнародний фестиваль «Опера в мініатюрі». Відставка міністра внутрішніх справ та його радника – це основна із вимог бійців громадської організації «Правий сектор Хмельниччини». Причина таких закликів – відомі події у Мукачевому, що сталися 11 липня. Ці події сколихнули суспільство, а члени організації «Правий сектор» розпочали безстрокові акції протесту на всій території України, у тому числі і на Хмельниччині. Докладніше про пікет в обласному центрі знає наша кореспондентка. 12 липня, 12 дня. Хмельницький, обласне управління Міністерства внутрішніх справ. Бійці правого сектора Хмельниччини збираються під стінами відомства. Ми вимагаємо звільнення Авакова, звільнення Геращенка, притягнення до відповідальності тих людей, які віддали наказ відкривати стрільбу по правому сектору в місті Мукачево, і також тих, хто зараз виконує операцію по перехопленню наших хлопців. Анатолій Медведчук запевняє, бійці правого сектора у Мукачевому перші вогонь не відкривали. Чітко є наша позиція, що міліція спільно із бандюками почали перші стріляти по наших хлопцях. Тож, аби привернути увагу до подій в Мукачевому, представники правого сектора Хмельниччини долучились до всеукраїнського пікету. Ми плануємо безстрокову акцію протесту для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, аж поки ми не отримаємо інший наказ від нашого керівництва, або поки не зміниться ситуація в країні, і ми побачимо, що влада йде до нас на зустріч. Ми будемо пікетувати по лінії МВС Хмельницької області. Скільки? Ну, від 9 ранку до 7 вечора. Свої вимоги правосекторівці у письмовій формі передали начальнику обласної міліції Миколі Семенишину. Ми вимагаємо негайного арешту людей причетних до стріляни, щоб наші хлопці відпустили. Що ми говоримо? Вони за своє не питають. Відставки Авакова і Геращенка. Прошу. Ми всі виписані вимоги. Я вас почув добре. Я повідомлю про Міністерство внутрішніх справ, про ваші вимоги. І вас поінформую. А на прохання Анатолія Медведчука публічно засудити дії правоохоронців у Мукачевому головний міліціянт відповів. Якщо вони причетні були до кришування наркобізнесу, якщо вони були причетні до контрабанди, якщо вони були причетні і порушували закон, я їхні дії засуджую. Якщо на сьогоднішній день вони виконували просто свої службові обов'язки, я не засуджую, тому що це буде нечесно з моєї сторони. Микола Семенишин запевнив, міліція Хмельниччини з народом. На сьогоднішній день міліція Хмельниччина готова до діалогу з громадянами, з нашими мешканцями, з патріотично налаштованим населенням Хмельниччини. Що стосується подій, які відбулися на Закарпатті, я хочу сказати, що, я думаю, найкоротший термін, так як президент дав доручення, буде надану правову оцінку, громадськість проінформують, і на цьому будуть поставлені всі крапки. Дарина Денисенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Президент України провів воєнний кабінет Ради національної безпеки та оборони, на якому обговорювалася ситуація в Мукачевому. Петро Порошенко заявив, цитую, «Жодна політична організація не має права мати кримінальні угрупування». Кінець цитати. Глава держави також наголосив, МВС, СБУ та інші правоохоронні органи мають виконати свій обов'язок та роззброїти всі незаконні збройні формування. Після річної перерви контролери транспортної інспекції облавтодору та ДАІ знову розпочали перевірки на дорогах. Йдеться про дотримання подільськими вантажними перевізниками встановлених габаритно-вагових нормативів. Цього разу відповідне обладнання контролери встановили поблизу села Пашківці Хмельницького району. Як здійснювали перевірки, бачила наша знімальна група. Співробітники трьох перевірчих відомств чатують на великоваговий або великогабаритний транспорт, себто вантажівки, що перевозять автошляхами краю різноманітні товари та матеріали. Аби визначити, чи дотримуються перевізники встановлених нормативів, фахівці облавтодору застосовують пересувний габаритно-ваговий комплекс. Плити, дорожки, які розкладаються на певній ділянці для проведення зважувань. І проводиться зважування попереднє. Це заганяє працівники ДАІ або Укртранспекції заганяють великоваговий автомобіль. І ми дивимося, там скільки є навантажень на ося або в загальній масі повна.
Для збереження автомобільних доріг загального користування Кабмін своєю постановою визначив, що перевозити можна не більше 40 тонн. У разі перевищення справляється відповідна плата за проїзд. Для цього уряд встановив ставки залежно від маси транспортного засобу, навантаження на осі, габаритів та протяжності маршруту. Кінцева сума розраховується за формулою. До прикладу, якщо зафіксоване перевантаження становить 10 тонн, а відстань перевезення 500 кілометрів, плата за проїзд сягне до 30 євро. Коефіцієнт за даною постановою Кабінету міністрів складає 0,2 євро за 1 кілометр пробігу. Тобто елементарним розрахунком проводимо 500 кілометрів, множимо на 0,2 євро, плюс постановою передбачено множення на коефіцієнт, ще один коефіцієнт є, при перевантаженні транспортного засобу більш ніж на 10% від загальної маси, тобто від 10 до 40%, коефіцієнт множення на 3. Таким чином множимо 500 кілометрів, множимо на 0,2, множимо на 3, у нас виходить близько 30 євро. Плата за проїзд автомобільними дорогами загального користування великовагових та або великогабаритних транспортних засобів нараховується в євро, а перевізник сплачує її в гривнях за курсом Нацбанку. Якщо порушник не виконує фінансового зобов'язання, до справи береться Державна виконавча служба. Якщо він не сплатив на протязі 10 днів, ми відправляємо постанову на виконавчу службу. Виконавча служба вже тоді включає механізм про виконавче провадження і знімає, по-любому знімає штрафну санкцію. Якщо перевізник знаходиться з іншої області, направляємо в іншу область. Крім того, під час встановлення порушення габаритно-вагових нормативів окреме покарання чекає і на водія вантажівки. У такому разі співробітники Державтоінспекції складають протокол про адміністративне правопорушення. Інспектор складає протокол і направляється на начальника ДАІ. І тоді вже начальник ДАІ виносить рішення, і штрафна санкція від 510 до 680 гривень накладається адміністративне стягнення на водія. Отже, перевірки великовагового транспорту на дорогах області відновлено принаймні, доки уряд не запровадить черговий мораторій для перевірчих органів. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Оперне мистецтво та класична музика – просто неба. У Кам'янці-Подільському завершився перший відкритий міжнародний фестиваль «Опера в мініатюрі». Єдиний на теренах не лише Хмельниччини, а й всієї України. Протягом 9 днів у місті над Смотричем звучали музичні твори та оперні арії українських і світових класиків. Долучилися до мистецького дебюту і діти. Вони вперше виконали дитячу оперу Миколи Лисенка «Коза Дереза». Особливу атмосферу свята створювали майстер-класи від оперних співаків Італії, Грузії та України. В останній день фестивалю послухати класику можна було під відкритим небом на водоймі Гунські Криниці. На гала-концерті побувала і наша знімальна група. Ідея створення у Кам'янці-Подільському опери в мініатюрі належить співачці Олені Лютеревич. Жінка розповідає, свою любов до музики захотіла поселити у серці кожного. Оскільки в нас немає оперного театру, ми можемо десь щось не вистачати в декораціях, чи, можливо, там такі масштабні хорові сцени, фінальні сцени. Ми не маємо змоги зробити. Навіть якщо прозвучать з опери арії, чи дуети, чи терцети, а буде трошечки не вистачати, це вже буде дуже добре. Втілити мрію в життя артистці допомогли однодумці. Це представники громадської організації «Секвенція» та Хмельницька обласна філармонія. Така подія, відбувається оперний фестиваль, відбувається дійсно на європейському рівні, відбувається з європейськими співаками, з європейським оркестром. Я бачу, що ми маємо європейську публіку, що є для кого це робити. За такий короткий період ми змогли влаштувати таку, зібрати таку кількість музикантів зі всього світу. Це, звичайно, чесно кажучи, не зовсім я ще вірю в те, що це відбулося, але це відбулося. Серед учасників міжнародного фестивалю «Опера в мініатюрі» – світові метри оперного мистецтва та класичної музики з Польщі, Грузії, Вірменії, Бразилії та Італії. Importante per gli artisti che hanno partecipato al concorso. Я вітаю всіх учасників фестивалю та кам'янчан. Дуже дякую організаторам, адже вони роблять велику справу. Questo festival che farà diventare la città più ricca.
В рамках фестивалю відбувся і перший відкритий міжнародний конкурс вокалістів «Імпреза». Півсотні учасників з усієї України змагалися за звання найкращого. Ми оцінювали конкурсантів перший голос, другий техніка, і потім, як вона на сцені грає, розумієте? От. І з цим балами ми вже оцінили, і у нас є достойні побідителі. Переможницею конкурсу у молодшій віковій категорії стала Інна Калугіна. Дівчина приїхала з Івано-Франківська. Каже, брала участь у багатьох вокальних конкурсах, та цього разу хвилювалась надзвичайно, адже на такого рівня змаганнях уперше. Учасники були дуже сильні, голоси надзвичайно красиві. З усієї України приїхали люди, і це були дійсно достойні конкурсанти, це були дійсно достойні суперники. О, так що конкурс на надзвичайно високому рівні був. Родзинкою конкурсу став вокаліст із Конго. На гала-концерті чоловік заспівав українську пісню. Послухати і не таке, як завжди. Це воно впливає на емоції, на відчуття і взагалі бачиш трошки по-іншому світ. Це якраз лікує серце, душу і розум. За цієї музики люди не будуть ходити там розбивати голову. Рівень майстерності виконавців тут надзвичайно високий. І я, і мої друзі, з якими ми приїхали, всі під великим враженням. Ми продовжуємо Подільську панораму. Залишайтесь з нами. Зберегти минуле заради майбутнього. Як активісти власними силами та коштами рятують стародавню меджибіську фортецю. Академія танців – просто неба. Долучитись до хіп-хоп-культури у Хмельницькому можуть усі охочі. Близько 1 мільйона гривень заощадили волонтери на ремонті Меджибіської фортеці. Сума дорівнює річному бюджету заповідника. Економлять на всьому. Власноруч реконструюють зубці оборонного муру, розчищають підземелля замку, прибирають територію заповідника. Далі розповідь про те, як небайдужі громадяни намагаються врятувати стародавню спадщину. Піднебесся Меджибіської фортеці трійця друзів і волонтерів лікує зруйновані зубці оборонного муру. За іронією долі, в команді однодумців є справжній стоматолог. Киянин Ігор задля доброї справи пожертвував своєю відпусткою. А я інакше не можу, бо якщо я бачу, що моя країна і оце все руйнується, то а як жити, а як ті зуби лікувати, бо я стоматолог. Ну зуби лікує, а тут все руйнується. Виконроб ремонтних робіт – хмельничанин і верхолаз Інокентій. Промисловий альпінізм – його основний фах. У лавах волонтерів чоловік уже 15 років. Меджибіжська фортеця поки що найбільший проект. Ну, в районі десь 1500 гривень, от, щоб один зубчик відреставрувати, спустити, підняти, всі оцінки взяти державні норми, вони будуть от в таку стоїмость. Якщо їх 150, от умножте. И это мы не только зубчики восстанавливаем, мы еще восстанавливаем ту кладку, которая под зубчиками. Это тоже вчитывается в работу и можно посчитать. Сумма действительно будет, я считаю, я не преувеличил, потому что мы, ну, я работаю в этой сфере, я знаю, о чем я говорю. Приблизительно миллион. Ідейний натхненник і організатор робіт, кандидат наук і знаний в області громадський діяч Денис Монастирський, нині замащений будівельним розчином, скельмою в руках, реконструює оборонний мур фортеці. Зізнається, спершу було дуже страшно. Я вперше в житті виліз на висоту, тут там, метрів 20, якщо брати від низу. І, звичайно, коли я був там, то мій колега Інокентій сміявся з мене, тому що ну, в мене трошки трусилося на кулишки. Це, напевно, було для мене особисто найважче. От. Найлегше – це, напевно, ну, і найприємніше задоволення від того, що ти можеш конкретно щось зробити. А це вже підземелля Меджибіжської фортеці. Нещодавно тут виявили винний льох. У пошуках артефактів тут натхненно працює переселенець з Донецька, археолог Віктор Вєтров. Каже, у замку приховано ще безліч сюрпризів. То були пристройки, тобто стіна, а потім окремо пристраювались такі арочні переборки і там зміцнення перекриття. Тобто ми определяємось
як йшло будівництво, по-перше, і по-друге, ми виходимо на рівень стіни. Тобто, от там ці каміння, це вже нижній край стіни. Це дуже важливо для проведення реставраційних робіт. Нині на території фортеці працює близько 15 волонтерів. Крім того, відбувається постійна ротація студентів-практикантів з Києва та Хмельницького. І перші, і другі живуть у наметовому містечку на території замку. Приміром, хмельничанка Аліса – підсобний робітник. Я перший раз сюди приїхала. Сьогодні я працюю різноробочим, подаю матеріали, допомагаю щось піднести, щось морально допомогти. У Меджибірській фортеці раді будь-якій допомозі. Річний бюджет фортеці становить 1 мільйон гривень. Це майже стільки ж, скільки вдалося заощадити за рахунок залучення волонтерів. Адміністрація заповідника констатує, у 2015 році увага до фортеці значно зросла. Побільшало як волонтерів, так і туристів, тому справи хоч і поволі, але йдуть угору. Заробляємо до 400 тисяч гривень за продаж квитків, за інші заходи. Їх ми витрачаємо на опалення, прибирання території, вичистка біотуалетів, проведення ремонтних робіт. Та все одно грошей не вистачає. Більше того, аби перетворити Меджибірську фортецю на справжній музей просто неба європейського рівня, потрібно взагалі сотні мільйонів гривень. Утім, волонтери, науковці та громадські діячі переконують, зробити це потрібно, бо зрештою це наша історія, без знання якої ми не маємо права на майбутнє. В цьому році суттєво збільшилась кількість туристів на процентів 20. Ми відчуваємо, і це тенденція не тільки в Меджибурзі, це тенденція по всій Україні. Сьогодні українці, ще раз кажу, пізнають тера інкогніто, землю невідому, свою, яка поруч знаходиться тут. Юлія Стафурова, Володимир Саприкін, Летичівський район, для інформаційного випуску. Долучитися до хіп-хоп-культури у Хмельницькому відтепер можна безкоштовно та просто неба. Допомогти в цьому може вулична академія танців. Заняття відбуваються прямо в центрі міста на вулиці Проскурівській біля кінотеатру імені Шевченка. Ініціатори переконані, такі танці об'єднують людей. Адже сюди, в академію, ходять танцювати представники різних поколінь. Як долучитися до хіп-хоп-культури, дізнавався наш кореспондент. 12-річний Сашко ходить на тренування з початку літа. Каже, що займатися брейк-дансом мріяв давно. Коли мені було 6 років, мама мене відвела на танцплощадку. І там я побачив, як танцюють люди. І після того я захопився і пішов в 10 років на брейк-данс. Навчати хмельничан вуличних танців вирішили місцеві хіп-хопери. Це тільки просто товариство, такі фанати, вони просто люблять танцювати. Я підійшли до міської будинок культури, предложили свої умови, вони согласились дати нам апаратуру, сцену, світло, і ми так і виходимо, працюємо. В організації вуличної академії танців взяло участь і відоме в неформальних колах всеукраїнське товариство «Зграя». Наші учасники є в Києві, в Хмельницькому, в Львові. Дуже багато учасників. Там є діджеї, емсі, люди, які малюють графіті, дизайнери, перекладачі. Ну, багато. Ми така розвинена, якби, от команда. Після вуличних тренувань багато хто захотів сучасними танцями займатися регулярно. Воно мені сподобалось, я захотіла займатися цим. Планую записатися на цей гурток і ходити на нього. Заняття проходять на літній сцені біля кінотеатру Шевченка кожної суботи та неділі. Восени, кажуть місцеві хіп-хопери, тренування перенесуть у спортивні зали міста. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Спортсменки з Деражні увійшли до трійки призерів чемпіонату України з пляжного волейболу серед дітей до 14 років. Ігри відбулися в Кременчуці Полтавської області, де протягом 4 днів за медалі змагалися 43 команди дівчат і 33 команди хлопців. У підсумку найбільше нагород здобули дуети із Запоріжжя. Хто з подільських волейболістів піднявся на п'єдестал і як зіграли дві інші наші команди, розповіла їхня наставниця Юзефа Слівінська. Молодші команди 2004 року їхала тільки на обкатку. І тому діти мають 25-й результат, а команди 2002 року до 14 років, команда Кіра Кісян, Мар'єта і Куронець Тетяна посіли 7-е місце. Рахується дуже гарний для них результат, тому що раніше 14-13 місця вони не піднімались. А команда Чорна і Мельник тільки в фіналі поступили з рахунком 1-2 команді Запоріжжя. І посіли почесне друге місце. Дівчатка займається пляжним волейболом 4 роки, це їхнє хобі. Вони готувались ціле літо, вони зробили виїзди в місто Київ, Херсон,
для того, щоб показати такий результат. Нас це радує, тому що вперше наша Хмельницька область посіла таке високе місце серед команд, які мають відділення пляжного волейболу, які багато років являються ведучими командами України. Хмельничани виграли 8 із 16 можливих нагород юніорського чемпіонату України з більярдного спорту «Пул», що закінчився в обласному центрі. Кандидат у майстри спорту Олександр Гара здобув срібло в дисципліні 14+1 та бронзові медалі у вісімці та десятці. Три медалі взяв ще один кандидат у майстри спорту Дмитро Голоднюк. Юнак виграв срібло у дисциплінах дев'ятка та десятка і бронзу у 14+1. Хмельничанин Олександр Ярмолюк посів третє місце в розділі 14+1, бронзовим призером змагань став і Костянтин Біленький у дисципліні «Десятка». Загалом за медалі чемпіонату змагалися 8 хмельницьких більярдистів. Телерадіокомпанія «Поділля-Центр» запустила нову версію свого офіційного сайту. Наша сторінка в інтернеті стала не просто зручнішою, а повністю змінила своє обличчя. Відтепер більше новин, більше корисної інформації та можливостей спілкування з вами, шановні користувачі. Адреса не змінилась – www.odtrk.km.ua. Наостанок прогноз погоди. Побачимось. Липня на Хмельниччині синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Можливий невеликий короткочасний дощ. Вітер західного напряму 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі 9-14 градусів тепла, вдень стовпчики термометрів піднімуться до 18-23 градусів. В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 10-12 та до 19-21 градусів вище нуля вдень. 15 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують невеликий короткочасний дощ. У наступні 3 доби переважно без опадів. Температура повітря поступово підвищиться. Вночі до 15-20, вдень до 28-33 градусів.